Доброго дня, шановні друзі, колеги, підписчики на каналі YouTube «Пасіка для всіх», а також користувачів ВКонтакті, які теж підписані в групі моїй «Пасіка для всіх». Сьогодні я вирішив показати, як я буду робити, пробувати, точніше робити, тому що я перший раз пробую в пластмасових контейнерах зробити сотовий мед. Так як я вже відзняв предыдущих видео, что я поставил в банках и в таких как бы пластиковых ведерочках уже на корпуса уже поставил, у меня уже стоят, наклеил лощину, будем чекать, дивитися, что с того будет. Я замовив ось такі пластикові рамки и вот такі контейнери. Мені от вони прийшли недавно. Що ж нам тут прийшло? От дивіться, саме мені посоветували, що потрібно брати такі рамки. Вони йдуть якби половинчасті. 16 отаких. Я замовив 16 отаких якби половинок рамок. Дивіться. Так. Ось тут якби йде ще до нього ось такий контейнер. Він вставляється ось сюди, всередину. Ось дивіться, ось так. Бачите? І бджоли, по ідеї, я зараз покажу, я його ще воском скрию. І бджоли його відтягують. Далі оцей контейнер. Ви берете таку кришечку, закриваєте, і у нас тут виходить сотовий мед. Як же ж у нас складається оця рамочка? Ось ця рамочка складається ось так, дивіться. З двох половинок. У мене їх прийшло 16 штук. Но по суті їх має бути в мене 8 рамок. Це 8 рамок, вони мають замінити повністю корпус рути. Ну, ось бачите, ці рамочки йдуть на магазин 145. Дивіться, вони скреплюються тут, виходить, звичайними скрепочками. Тут того мала бути шаревичка, але чомусь її немає. Буду теж вирізати сюди, ставити реєчку, щоб таке було добре рібро жорсткості. Ну, ось так буду робити. Я, звісно, відзніму відео, як я це зроблю, як в мене вийде, як вони відтягнуть. Це якби серія научних відео, як ми будемо робити сотовий мед. Бачите, отак воно має виглядати. Ось так. Далі хочу показати, що потрібно робити, щоб тут потягнули вощину. Я показую це якби, ну, такий досвід, свій, не свій. Перший раз, може хтось теж попробує відзняти. Може хтось скаже, що я правильно, неправильно роблю, не знаю. Ось, так, у мене тут є розтоплений віск, є ось така обична кісточка. Віск я брав з язика і ще докидав піврамочки, ну, обичної лощини оцеї купленої, як не піврамочки, а якби півлисточка, розумієте, це що наващується на рамку. І беремо, ось так робимо, скриваємо, а в мене вже віск трошечки застив. Ну, в общем, ви зрозуміли, як це все буде робитися. Я зараз поставлю. Обов'язково відніму відео, як я буду ставити, як я буду ставити цей магазин. Будь ласка, підписуйтеся на відео, спілкуйтеся, вступайте в мою групу «Пасіка для всіх» ВКонтакті. Коментуйте, критикуйте, схвалюйте. Саме головне, це відео знімається для того, щоб можна було спілкуватися, знайти якийсь консенсус, щоб бачити, що в різних куточках України кожне пасікою займаються люди ось так, ось так, ось так. Дякую за перегляди. Всього доброго.